повідомили про загибель юного захисника України Володимира Шевка з Ковеля. Як повідомив міський голова Ігор Чайка, 18-річний Володимир прийняв непохитне рішення захищати Україну і наприкінці лютого цього року, уклавши контракт, долучився до лав 3-ї окремої штурмової бригади. Декілька місяців солдат провів на передовій. Загинув 12 червня біля села Нововодяне Сватівського району Луганської області. Прощатимуться з героєм завтра, 15 червня. Об 11-й годині відбудеться служба в храмі святого апостола Андрія Первозванного, а о 12-й громадянська панахида на площі Героїв Майдану. Поховають захисника на алеї почесних поховань міського кладовища.